Вітаю на водних просторах. Але не тільки море чарівне та лагідне, але й Дніпро величавий та красивий. Завітаємо до гарної аквазони Києва спеціально для каналу «Автотакт». Якщо будете біля Дніпра, у Києві, в районі Північного мосту, завітайте на пляж набережну, яка називається пляж Чорторій. Це історична назва, яка походить від характеру течії Дніпра. Старослов'янською Чорторій – глибока яма, як і русло Дніпра в цьому місці глибоке і повноводне. If you are near the Dnieper, near the North Bridge in Kyiv, don't forget to visit the beach area on the island Чорторій Beach. It's a historical name that comes from the nature of the Dnieper. Old Slavic language Чорторій is a deep pit, like the Dnieper is deep and full of water. Поруч є прокат. Прокат чого завгодно. Звичайно, саме слово прокат вже мається на увазі, що можна кататися на чому завгодно. Від самокатів і розкутерів, гідроскутерів до космічних апаратів і казкових місяцеходів. На чому завгодно. Ось подивіться. You can rent here whatever you want, whatever kind of transport you prefer. Обладнані питні фонтанчики, влаштовані з дотриманням гігієнічної безпеки, розташовані дуже зручно під зріст і дорослої людини, і дитини. Струмок прохолодної водиці бадьорить в спекотний день, а чарівний звук журчання води заспокоює і налаштовує на відпочинок. Все вдосконалене нове обладнання, сучасне і зручне, навіси від сонця, роздягальні, місця для відпочинку на сонці і в тіні, прісний душ для гігієни тіла, безкоштовні вбиральні та зручні кафе, атракціони для дітей, спортивний майданчик для підтримання пружної форми для дорослих. Чого тільки тут нема, дуже приємне місце. Drinking fountains are equipped with hygienic safety. They are located very conveniently for the height of an adult and a child. They make a magical sound of water bubbling, making you relaxed and calm. Everything is brand new, modern and comfortable. Fresh and clean lavatories, open showers with fresh water, comfortable cafes, attraction slides and open-air gym for adults to keep fit form. Величезне дзеркало сяючої прісної води. Чудовий Дніпро при тихій погоді, коли вільно і плавно мчить крізь ліси і гори повний своєї чарівної води. A huge mirror of fresh water, clean air of a river. The Dnieper is wonderful, just wonderful in calm weather. When it freely and smoothly rushes through the forests and mountains, full of its great water.